Пожежу, що сталася 1 червня у приватному будинку на вулиці Перемоги, звичною не назвеш. Згорів комп'ютер. Випадків, коли займання побутової техніки призводить до масштабних пожеж, небагато. І цей не з того числа. По предварительним даним, коротке замикання електропроводки, загорелся комп'ютер, не сработав, так понимаю, системник. Ну, пострадав комп'ютер, системник, стол, документи, відповідно, були в столі. На щастя, власниця будинку поралася у городі і своєчасно побачила дим. Вона покликала на допомогу сусідів. А там і пожежні приїхали. Збитки у цьому випадку суттєві, проте не фатальні. Отже, МНС попереджає – уважно стежте за своєю побутовою технікою. Не надійтесь на системники, на всю цю електротехніку. Відключайте прибори, апаратуру з електросіті.